рухається маршрутом номер 45. Наступний припинок – вулиця Тереховська. Осторожно, двері зачиняються. Вас вітає відкрите акціонерне товариство «Гомель Абл Автотранс». Жадаем вам приємної поїздки. Вулиця Тереховська. Наступний припинок – вулиця Подлесна. Наступний припинок – вулиця Подлесна. Осторожно, двері зачиняються. Вулиця Подлесна. Наступний припинок – вулиця Дубровна. Наступний припинок – вулиця Дубровна. Осторожно, двері зачиняються. Вулиця Дубровна. Наступний припинок – Хіми. Наступний припинок – Хіми. Осторожно, двері зачиняються. Хіми. Наступний припинок – Шпіталь. Наступний припинок – Шпіталь. Осторожно, двері зачиняються. Шпіталь. Наступний припинок – вулиця Жемчужна. Наступний припинок – вулиця Жемчужна. Осторожно, двері зачиняються. Вулиця Жемчужна. Наступний припинок – мікрорайон Хутор. Наступний припинок – мікрорайон Хутор. Осторожно, двері зачиняються. Мікрорайон Хутор. Наступний припинок – мікрорайон Хутор. Наступний припинок – мікрорайон Хутор. Осторожно, двері зачиняються. Мікрорайон Хутор. Наступний припинок – вулиця Жемчужна. Припинок – вулиця Жемчужна. Осторожно, двері зачиняються. Вулиця Жемчужна. Наступний припинок – вулиця Алмазна. Наступний припинок – вулиця Алмазна. Осторожно, двері зачиняються. Вулиця Алмазна. Наступний припинок – вулиця Калєнікова. Наступний припинок – вулиця Калєнікова. Наступний припинок – вулиця Білого. Наступний припинок – вулиця Білого. Осторожно, двері зачиняються. Вулиця Білого. Наступний припинок – завулок Ілліча. Наступний припинок – завулок Ілліча. Осторожно, двері зачиняються. Завулок Ілліча. Наступний припинок – школа номер 1. Наступний припинок – школа номер 1. Осторожно, двері зачиняються. Школа номер 1. Наступний припинок – вулиця 9 мая. Наступний припинок – вулиця 9 мая. Осторожно, двері зачиняються. Вулиця 9 мая. Наступний припинок – мікрорайон 35. Наступний припинок – мікрорайон 35. Осторожно, двері зачиняються.
Наступний припинок – вулиця Ленінградська. Наступний припинок – вулиця Ленінградська. Осторожно, двери зачиняються. Вулиця Ленінградська. Наступний припинок – школа номер 2. Наступний припинок – школа номер 2. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок – вулиця Міжнародна. Осторожно, двери зачиняються. Вулиця Міжнародна. Наступний припинок – тлушчокомбінат. Наступний припинок – тлушчокомбінат. Осторожно, двери зачиняються. Тлушчокомбінат. Наступний припинок – вулиця Луговая. Наступний припинок – вулиця Луговая. Осторожно, двери зачиняються. Вулиця Луговая. Наступний припинок – Інститут Гомель-проект. Наступний припинок – Інститут Гомель-проект. Осторожно, двери зачиняються. Інститут Гомель-проект. Наступний припинок – підприємство Станка Гомель. Наступний припинок – підприємство Станка Гомель. Осторожно, двери зачиняються. Підприємство Станка Гомель. Наступний припинок – площа Леніна. Наступний припинок – площа Леніна. Осторожно, двери зачиняються. Площа Леніна. Наступний припинок – цирк. Наступний припинок – цирк. Осторожно, двери зачиняються. Цирк. Наступний припинок – фабрика 8 марта. Наступний припинок – фабрика 8 марта. Осторожно, двери зачиняються. Фабрика 8 марта. Наступний припинок – універмаг Гомель. Наступний припинок – універмаг Гомель. Осторожно, двери зачиняються. Універмаг Гомель. Наступний припинок – вулиця Чехова. Наступний припинок – вулиця Чехова. Осторожно, двери зачиняються. Вулиця Чехова. Наступний припинок – Мельников Луг. Наступний припинок – Мельников Луг. Осторожно, двери зачиняються. Мельников Луг. Наступний припинок – вулиця Мазурова. Наступний припинок – вулиця Мазурова. Осторожно, двери зачиняються. Вулиця Мазурова. Наступний припинок – центральна поліклініка. Наступний припинок – центральная поликлиника. Осторожно, двери зачиняются. Центральная поликлиника. Наступний припинок – вулиця Головацького. Наступний припинок – вулиця Головацького. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Головацького. Наступний припинок – Дружба. Наступний припинок – Дружба. Осторожно, двери зачиняются. Дружба. Наступний припинок – Лядовий палац. Наступний припинок
Лядовый палац. Осторожно, двери зачиняются. Лядовий палац. Наступний припинок – вулиця Агаренки. Наступний припинок – вулиця Агаренки. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Агаренки. Наступний припинок – універсам Бранський. Наступний припинок – універсам Бранський. Осторожно, двери зачиняются. Універсам Бранський. Наступний припинок – вулиця Свиридова. Вулиця Свиридова. Наступний припинок – вулиця Макайонка. Наступний припинок – вулиця Макайонка. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Макайонка. Наступний припинок – вулиця Чашерская. Наступный припинок – вулиця Чашерская. Осторожно, двери зачиняются. Вулиця Чашерская. Наступний припинок – мікрорайон 21. Наступний припинок – микрорайон 21. Осторожно, двери зачиняются. Микрорайон 21. Наступний припинок – микрорайон Кленковский. Концовый. Наступний припинок – микрорайон Кленковский. Концовый. Осторожно, двери зачиняются. Концовый припиночный пункт – микрорайон Кленковский. Калі ласка, покиньте салон автобуса.